Так звучить кантата у виконанні швейцарського оркестру, записана спеціально для дітей, які присутні на концерті. У програмі об'єднали вітання швейцарських артистів із звучанням оркестрових інструментів та музикантів Хмельницької філармонії у межах благодійної акції «Швейцарія дітям України». Під час заходу, каже директор благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Іван Данкевич, подарунки отримали 400 дітей. Це є і речі, це і солодощі, це і різні канцелярські вироби. Тобто все, що люди змогли принести, поділитися, ми сьогодні маємо змогу роздати цим дітям, які прийшли сьогодні до філармонії. Житель Оленівки та вимушений переселенець Тимофій Грибко сьогодні отримав від швейцарських волонтерів солодощі, м'яч та кепку. Я отримав футбольний м'ячик і мені тепер є чим грати футбол. Коли планували участь у благодійній акції, каже тимчасово виконуючий обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик, хотіли, аби діти отримали не тільки допомогу, а й задоволення від концертної програми. Було прийнято рішення з нашими швейцарськими партнерами зробити так, щоб діти отримали також враження на все їхнє життя, щоб діти отримали також дуже важливі емоції, які дарує нам мистецтво і музика, що вони запам'ятали цей день. Саме цей захід був цікавий тим, що представляли Швейцарію. Їх культуру, музику дуже сподобалось, адже це щось нове. Швейцарія дітям України – це спільний захід благодійного фонду «Карітас» із швейцарськими партнерами, каже директор благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Іван Данкевич. Вони все ж таки хочуть хоч частинку зробити такого добра, доброго, світлого для дітей. Особливо для дітей, які є чи внутрішньо переміщені, дітей з кризових сімей, волонтери різного, так би мовити, гатунку. І бізнесмени, і музиканти, і спортсмени. Тобто всі вони об'єдналися. За словами Івана Данкевича, це перша допомога швейцарців, передана через благодійний фонд «Карітас Хмельницький». Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.